Когда моя сегодняшняя гостья, Надя Казак, приняла решение похудеть к юбилею любимого мужа Михаила, она даже не представляла, как повлияет это ее решение на жизнь всей семьи. Ведь Михаил поддержал Надежду, и вместе они избавились от 57 лишних килограммов. Встречайте моих гостей, Надежду и Михаила. Сім'я Козак. Надія, Михайло та двоє діточок. Завдяки все буде добре, подружжю вдалось позбутись від 57 кілограмів на двох. Першою вирішила худнути Надія. Ціллю було схуднути на 22 кілограми до ювілею чоловіка. Несподівано схуднення дружини підтримав Михайло. В результаті Надія схудла на 25 кілограмів, а Михайло навіть перевершив її результат. Чоловік позбувся від 32 кілограмів. Здравствуйте, мои дорогие! Спасибо, что пришли и очень вовремя. Ведь вся страна знает, что «Все будет доброе» продолжает всеукраинский марафон похудения. До лета остается 6 дней. И если вы до сих пор не решились, то теперь самое время присоединиться к нашей команде. Ведь никогда не поздно принять правильное решение, как это когда-то сделала Надежда. Знаете, ребята, когда я узнала о вашей истории, я была поражена. Ведь в том числе я узнала, что и «Все будет доброе» внесло вклад свой в то, чтобы ваша семья стала стране. Я ваша велика фанатка, найбільша в нашій сім'ї. Якось худіти, я завжди собі подобалась, я така була гарна, пишна жінка. Але якось ось, коли я вже важила після других пологів 92 кілограми, так, то, побачивши свої фотографії з фотосесії з дитинкою, я трошечки жахнулася. Тобто, зі сторони посмотрела, так? Зі сторони на себе подивилася і подумала, ну, варто щось робити. Михайло, а що, ніколи ти не робив намеків Наді, може бути, що 92 кілограми – це немножко многовато? Або тобі все нравилось? Мені все подобалося. Прелість яка! От! Мужья нас розхолажують, так? Ти хороша, любима, все отлично. Це правда. Як ви почали худіти? Що ви робили з самого початку? Я так порахувала, що класно було б схуднути на 22 кілограми. Чому б і ні? 22 тижні до дня народження мого чоловіка. Ага. Думаю, 30 років, такий подарунок класний йому зроблю. Ну, ж гарна жінка. Розказала чоловікові. Він, звичайно, що? Підтримав мене. Обрадовался. Такой подарок. А ты больше ничего не собиралась дарить? Нет, может быть, он, может быть, я не знаю, хотел там что-то к машине какую-то запчасть. А я вирішила. Я похудею. Ну, я не знаю, що він хотів, але він отримав те, що я йому подарувала. І я записалася на велоденс, це на велике. Перше тренування мало не втратила свідомість. Ну, тобто людина що? Ніколи нічим не займалася, конечно. Завжди була. Плюс вес. Да, вага, але заплатила, ходила на тренування, правильне харчування, чоловік підтримує, ми це все робимо разом. І за перші 2 місяці 9 кілограм легенько пішло. Та? Да. Потім я записалася в групу колективного схуднення. Просто з дівчатами ж веселіше. Схудла ще на 15 кілограм. А весь цей час, ну от, що саме головне для мене, що я бачила результат, мотивувалася ще більше. Я бачила вогонь в очах свого чоловіка. Мене це знову ж таки якось підбадьорювало і мотивувало йти ще далі. А в чоловіка теж результати. Я ж не можу це не помітити. Ну, з кожним днем становився гарніше. І саме головне, в чому не носити на руках. Ви б бачили це фото на весіллі, де мене піднявся та хлопали. Ну, 90 кілограм підняти, це вам не хохри-мохри. І, звісно, першим ділом розуміння того, що от це командне дійство в вместе, поддерживая друг друга, играет огромную роль. А ну-ка попробуй похудеть, когда кто-то рядом наминает вредные продукты, да? А это тебе правда. Нужно держаться. Это правда. Здорово. И я благодарна вам, что сегодня вы пришли, рассказали эту историю и готовы поделиться комплексом упражнений, который вам помог. Так, ну, я хотела бы сегодня звернути на такую зону, как талия. Все-таки завжди талию хочется, чтобы пресс был ну, максимально гарным. Тому на цю зону я пропоную сьогодні попрацювати. З удовольствием. Начнем. Перша вправа. Ну, давайте приляжемо, тому що ми будемо працювати лежачи. Саме ефективна вправа – це скручування корпусу. Потрібно сісти на підлогу, ноги звести докупи, руки покласти за голову. Лягаємо, ноги ставимо під прямим кутом, піднімаємо корпус до ніг.
Так робимо 10-15 разів. Ну, помимо упражнений, є ще якісь правила, яких ви придерживаєтесь? Обов'язкове правило нашої сім'ї під час нашого похудіння – це пити регулярну воду. Примірна доза – це 30 мл на 1 кг ваги. Але саме такий секрет наш, яким ми можемо поділитися з вами, і сподіваюся, з глядачами, звісно, він їм допоможе, що воду потрібно пити обов'язково за 30 хвилин до їжі і за 2 години після їжі. Це було важко, тому в нас є такий секретик. Ми використовували мобільний телефон, просто поклали нагадування, будильник на мобільний телефон. Така водичка лилась, такий буль-буль-буль, такий звук класний. Ми знали, що п'ємо воду. Потім ти звикаєш до цього, і вже без нагадувань ти п'єш цю воду. Отличний совет. Немножко віддихнули, поговорили о воді. Це тільки перший секрет і перше упражнення. Що далі? Давайте приляжемо, щоб у жінки була струнка талія, варто пропрацьовувати косі м'язи живота. Є дуже класна вправа. Аніта Луценко мене навчила, ваш експерт. Я вас і піддивилася. Так, все буде добре, так. Ми прилягаємо, плечі відводимо назад, якомога нижче, але не лягаємо повністю. Ручки випрямляємо вздовж корпусу, ножки обов'язково прижаті до підлоги і починаємо доставати до своїх ножок. Раз, два, три, чотири, молодці, ще трішечки. Ось так до кожної ніжки по 10 разів. І прекрасна талія нам, дівчатам, забезпечена. Следующий секрет. Все, у вас вивідаю. Наш наступний секрет – це меню на тиждень. Взагалі, якщо є меню, то ти харчуєшся по меню, в тебе немає страху, що ти там будеш голодний, ти не перекусуєш якимось непотрібними речами. Тому у нас завжди є меню на тиждень, я його складаю. А що готують? Тут розкажи мені, що Надя готує? Похвалися жінкою. Ну, в більшості це овочеві страви, трошки каші і, в основному, овочі, фрукти. Завжди є список покупок на холодильнику, тобто чоловіча справа – це купити продукти. Я завжди знаю, що купити. Да. А ти сам не готовиш? Готовлю. Це теж секрет. А, це слідуючий вже? Ні, це ще той самий. Ну, просто коли чоловік підтримує не тільки у поїданні корисної їжі, але ще й може сам приготувати, от, наприклад, я там не встигла з тренування, ще щось, може сам приготувати цю їжу, це, мені здається, це величезний плюс і допомагає нам тримати наш режим. Звісно. Да. І дуже, опять же, хорошо, що у вас совместне меню. Нету такого, що один одно что-то хочет съесть, а другое – другое. Договорились, и вместе одной командой, да, очень эффективно. То есть вы можете так и больше друг другу помогать по хозяйству, по домашним делам. Пока кто-то на спорте, другой что-то дома делает с детьми, да? Це обов'язково. Завжди можна договоритися. Взаємопідтримка. Ми вибрали тренування в різний час. Це наш секрет, і я хочу їм поділитися. Тобто, якщо Михайло, чудовий тато, посидів тричі на тиждень по 2 години з дітьми. Приємність. Я на той час позаймалася, стала гарнішою, стрункішою, з гарним настроєм. Він пішов на футбол, я з дітками. Тобто завжди можна знайти якісь компроміси і це допоможе вам схуднути. Но ви-то розумієте, що потрібно буде комплекс цих упражнень робити. Ми вже 2 виконали. Следующее. Наступна вправа. Називається вона дуже гарно, так по-дівчачому, метелик. Але вона лише на словах легка. Насправді вона трішки складна. Нам потрібно з вами скласти ніжки у вигляді метелика, крилець метелика. Да. Чим ближче ви їх посунете до свого корпусу, тим важче вам буде виконувати. Тобто дивіться по своїх фізичних можливостях. Ручки, щоб прокачати прямий м'яз живота, ви ручки або вздовж тіла вверх, або за голову. Також знову, як вам зручно. І коли ви опускаєтесь, вам потрібно одночасно підняти ручки і ніжки якомога вище. Ця вправа також виконується 10-15 разів. Прокачуємо прямий м'яз живота, щоб він був такий у нас гарний, еластичний і такий рельєфний, можливо, в майбутньому. Да, то есть ты о будущем думаешь и ставишь какие-то новые цели, я так понимаю, да? Я к чему спрашиваю, ты это вовремя остановиться сможешь, а то некоторых заносит так, что потом уже и не видно, а они все еще не худые, по их мнению. Ну, мені часто батьки, там, мама, Михайликова, моя. Уже переживають, да? Да, що ти вже не треба худнути, вони вже просто привикли, що я така гарна жінка. Але я думаю, що в мене завжди є мій партнер, який мене підтримує. Я думаю, що якщо вже буде занадто, то він мені скаже. Ну, ще треба чуть-чуть худіти, Міш, чи вже хватить? Ні.
Треба спорт і продовжити здорове харчування. Давайте зробимо ще упражнення. Сидимо, ноги зігнуті, ручки перед собою і просто в бік розвод. Але тут є один такий нюанс. Не просто сіли, махаємо руками в сторону. У нас завжди повинні бути напружені косі м'язи живота, коли ми повертаємося. Якщо ви відчуваєте, що вони у вас не напружені, трішечки відхиліться назад. Угу. Не сачкуємо, працюємо. Давайте 10 повторень. В кожен бік. Ітого 20. Правильно стараємося дихати. У нас ще є секрети. Наш головний секрет, я думаю, що це є... Наші діти. Наші діти. Чоловік, ми якось сіли з ним, він скромний, соромиться сказати, але ми сіли і поговорили. Ну, можна було б зупинитися, ну, схудла жінка, ну, там ніби все добре. Чоловік каже, ти розумієш, це повинно стати нормою нашого життя. Тобто це ж не дієта, це спосіб життя. Ми, як ви кажете, ми отримуємо задоволення від того, що ми робимо. І ми хочемо... Щоб наші діти? Ми були прикладом для дітей. Да. І вирішили харчування, спорт. Коли вони бачать, що ми ходимо на тренування, з чим ми харчуємося, як ми живемо. І такий в них просто не лишиться іншого вибору, як ну, такий. Так. Їм це теж подобається. А скільки їм зараз? 6,5. Сину 6 років, а дочці 3 роки. Угу. Ну, якраз такий хороший возраст, щоб активно вже присоединятися к вашим заняттям. Чим вони займаються? Вони приєднуються. Стояти в планці, віджиматись. Ну, в них це, ну, так, по-дитячому, але... Ну, це здорово. Тобто, я думаю, що коли ти їш там майонез, а дитині кажеш, от їж там брокколі, овочі, це не працює. Тобто, все особистим прикладом. Мама з татом поганому не навчить. Да. І тому тільки особистим прикладом вони стараються все повторювати і робіть все з задоволенням. А угу. У нас ще є одна вправа для вас. Давайте. Також дуже дієва. Дуже класна, яку обов'язково я би радила вам включати в свій комплекс для пресу. Лягаємо, повністю лягаємо. Руки вверх і по діагоналі піднімаємо руки до ноги. І виконуємо 10-15 разів. Спасибо огромное за вашу историю. Очень приятно было познакомиться с вашей семьей. Увидеть, насколько это возможно и приятно вместе идти к одной цели. Дай вам Бог. Счастья, здоровья. Спасибо огромное. Спасибо. Привет, друзья! Понравилось видео? Ну что же, оставляйте свои комментарии, делитесь им с друзьями и подписывайтесь на наш канал, чтобы первым быть в курсе всех полезных и интересных новостей.